Геннадій Труханов залишається на свободі. Визначену судом заставу розміром 30 мільйонів гривень вніс нардеп Вадим Новинський. Крім того, стало відомо, що за віце-мера Олега Брендака також внесено необхідну суму – 40 мільйонів гривень. Щоправда, чи це зробив він сам, чи хтось допоміг чиновнику, поки невідомо. Нагадаю, і Труханов, і Брендак є фігурантами так званої «Одеської справи». За версією слідства, впродовж 2015-2019 років внаслідок діяльності злочинної групи, до якого входили мер, віце-мер, низка чиновників мерії, екс-прокурор області Журченко, а також впливовий бізнесмен Галантерник, територіальній громаді було завдано шкоду на 689 мільйонів гривень. Зокрема, 131 мільйон незаконно витратили із бюджету, а також одесити втратили 6 земельних ділянок загальною площею майже 16 гектарів. Справу передали до Вищого антикорупційного суду.